пролітаємо. Для того, щоб... Ми пролітаємо. Для того, щоб дійсно отримати цей кредит на закупівлю 60 тролейбусів, реконструкції підстанції і, власне, запустити це в роботу, нам необхідно декілька нормативних документів. Один з них – рішення Міністерства фінансів, а саме дозвіл. Другий – рішення антимонопольного комітету. Ну і два рішення міськради. Хочу подякувати депутатам. Рішення були прийняті. Але антимонопольний сказав, що без порушення законодавства видати дозвіл до нового року неможливо. До того ж, 2020-го перестають діяти дозволи Міністерства фінансів, тому вийти на закупівлю тролейбусів буде можливим в травні, сказав Олександр Сінкевич. Не розстраюйтесь, все буде добре. Не засмучуйтесь, все буде добре. В наступному році починаємо будівництво тролейбусної лінії в Корабельний район. Я дуже на це сподіваюся. Гроші ми трішки виділили. Звичайно, проєкт дуже дорогий, але будемо сподіватись на наших народних депутатів, що вони зрозуміють, що це проєкт перспективний і допоможуть нам дістати гроші з державного бюджету. Нагадаємо, 12 вересня директор комунального підприємства «Миколаївелектротранс» Володимир Євтушенко та старший банкір ЄБРР Денис Гайовий підписали кредитний договір на 20 мільйонів євро. Частину грошей, а саме 1 мільйон євро, планували витратити на модернізацію тролейбусного депо, 4 – на розвиток інфраструктури, прокладання нових маршрутів та будівництво підстанцій. 15 мільйонів євро планувалось на придбання 60 тролейбусів, 20 з яких автономним ходом курсували б віддаленими районами міста, зокрема Корабельним. Катерина Максименко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.